ароматний, наваристий, червоний. Борщ його обожнює чи не кожен. Я купую індюшине крило. І на цьому жінка варить бульйон. Бо є пісний борщ, таке поняття, а є непісний. Потім, значить, капуста, буряк, фасолю іноді жінка додає фасолю. Да. Ну, коротше, якийсь стандартний рецепт. А ще саме ціною інгредієнтів цього червоного супчика вимірюють інфляцію. Наскільки зріс у ціні борщовий набір, перевіримо. Та вже не є молодою, це вже цього не куплено. Файне кіло. 20, дайте мені. Нема мелочі. Ой. Дякую. Ми придбали кілограм картоплі, за неї віддали 20 гривень. Це майже вдвічі більше, ніж торік. Зріс у ціні і буряк. Цього року його придбати можна за 30 гривень кілограм. Рекордно зросла у ціні капуста. Капуста 35 за кілограм. 35 за кілограм. Просимо зважити і три морквини. Домашня морква. Так. Давай. А кілограм моркви коштує 40 гривень. Недалі втікла і цибуля. Минулого року кілограм рібчастої вартував 15 гривень, цього року 30. І не стоїть на місці ціна на м'ясо. Піднялася маленько, піднялася. Закупка ся підняла на 20 гривень. Зачитайте, що закупка зараз і свинини, і телятина вже більше стала. Ну так, по 150 гривень у мене телячі ребра, шейка по 180 гривень. Передня лопатка 200-220 гривень. Ну і більш-менш ще стримується ціна. Сало такої сегенеральської вони називають 140-150 гривень. Просто є сало по 100 гривень, 120. Ціни зросли буквально на все. І це при тому, що Закарпаття – один із регіонів України, де вирощують овочі. Жителі бідкаються, але ситуацію розуміють. Ціни вище криші. Раніше 300-400, тепер 600 гривень. Це вийшов у місто. Ціни, ну що поробиш? От, наприклад, помідори. От я йду зараз купувати помідори. Це кінець серпня. Кінець серпня – 30 гривень кілограм помідорів. Якщо порівнювати з минулорічними цінами, то вартість борщового набору зросла вдвічі. Нині для його приготування знадобиться щонайменше 150 гривень. І це ми обрали рецепт класичного борщу. А закарпатки звикли додавати в цей супчик і інші продукти – квасолю, болгарський перець. Та тоді ціна борщового набору зростає в рази.